Однорічному Артему Махну 9 місяців тому поставили діагноз. Це гострий лімфобластний лейкоз. Недух вроджений, тому, за словами лікарів, важко піддається лікуванню. Протягом усього часу хлопчик знаходився у лікарнях Полтави та Києва. Але за цей час війти в ремісію так і не вдалося. Ми були в Києві на високодозній хімії. Нам Київ обіцяв за відділення, що ми підберемо для нього терапію. Но вона своїх слов не здержала. І то є, в мене є документи, виписка Ахмадєта, направила нас сюди. Тобто для зараз Артем приймає суху хімію. Паліативна терапія або суха хімія – це лише підтримка організму, а не лікування хвороби. Спеціалісти з Білорусі, Китаю, Іспанії та інших країн готові взятися за лікування дитини. Говорять, часу втрачено багато, але шанс все ж є. В Україні шансів на одужання у нас немає. Так як це вроджений лейкоз і він лічиться дуже важко. На сьогоднішній день ми отримали відповідь з Пекіна, з клініки, де там дивився професор, і він каже, що ми можемо вам допомогти. Після входження у ремісію необхідна трансплантація кісткового мозку. Кров батька Артема частково підходить для донорства. Це означає, що на сьогодні єдина проблема, яка не дозволяє родині летіти в лікарню за кордон – відсутність коштів. Сума, виставлена клінікою у Пекіні – 211 тисяч євро. Я прошу всіх небайдужих людей, хто чим може, якнайбистріше поможіть нам зібрати суму, щоб нам виїхати за кордон, щоб лікарі врятували нашого Артема. Зараз ви бачите на екрані реквізити для допомоги. Карта Приватбанку на ім'я мами Марини Махно. 51 68 75 73 12 65 69 88. Марина Покшіна, Ігор Лук'яненко, Полтавська телевізійна студія «Місто».